Вітаю вас, мої дорогенькі. В нас було вже подібне відео, але давно-давно. Яка містика тебе оточує? Зараз будемо дивитися, яка містика тебе оточує. Було воно, але іншою мовою. А сьогодні будемо дивитися сильне відео, енергетично потужне відео. Яка містика тебе оточує? Чотири варіанти. Один. Два. Три, чотири. Яка містика тебе оточує? Можна забажати щось таке одне, а можна подивитися взагалі зі всіх боків, направо, наліво, подивитися вперед, назад, і будеш знати, яка містика тебе оточує. Містичне і цікаве. Ну, поїхали, дівчатка. Ага. Це містика, знаєш, переживань і бажань, однакових бажань, однакових думок з якоюсь людиною іще. Це щось на кшталт, коли двоє людей в різних кінцях світу думають одне й те ж, просто ідентичні думки. А це на кшталт того, як двоє пишуть одну і ту ж саму поему, але різними мовами, роблять винаходи одні й ті ж самі, але в різних взагалі частинах світу. Така ж сама ситуація тут. Така містика тебе оточує. Це в тебе. Переглядаємо детальніше. У вас одна думка на двох з кимось. До речі, все скоро скоро буде результат. Тут вже результат, ось побачиш ти. Одна думка на двох. І ви начебто одну і ту ж ідею просуваєте разом. Хоча хтось, можливо, перший, хтось пізніше, але це одна і та ж ідея. Щось таке однакове. Ось така містика. З ким це? Дві особистості, дуже серйозні, дуже сильні. Якщо ви разом об'єднаєтеся, тут буде взагалі просто мега-тандем. Мега-симбіоз. Але ви окремо, і тому є якась слабкість в тому, що ви даєте цьому світові. Дівчата, дивимося на містику, тому містично воно так і звучить, розумієте? Хто в нас перший на каналі, і подібні відео були, але до моменту трансформації нашого каналу. І ще хочу відповідь. А що це за ідея, чи що це за думки взагалі? Ось спочатку подивимося, що це за думки. Думки, які спрямовані, які дають результат, дуже багатий результат чогось. Добре, з ким це думки в тебе на пару? Хто це з тобою? Тому що тебе показали, хто це з тобою. Є паж пентаклів іде. Людина, яка знаходиться в учнях. Хто це? Хочеться дізнатися, чоловік чи жінка, щоб ти могла зрозуміти. Показують саме енергетику тієї людини, про яку я спитала, але не показують хто. Це пов'язано з елементами роботи. Начебто ви одну і ту ж роботу на двох можете виконувати. Можливо, це твій учень, знаєш, так можуть показувати.
Секундочку, дівчата. Дуже багато цих кубкових карт іде і фігурних. Як одна думка зробити якесь таке щось величезне. І для світу класно, так, і для вас багатство принесе. Це багатство духовне і багатство фінансове. Така містика. Тут ще може бути, що просто одна думка на двох, але хтось раніше її, хтось пізніше, і тут як учень в тебе є якийсь, який чи яка почув від тебе цю думку і теж наче хоче просунути. Для тебе це взагалі що означає? Обмеження, йдуть обмеження. Для тебе це не дуже добре. Так, добре, тобі тоді порада. І нехай ця порада справдиться, щоб на твою користь пішло. Порада, що робити. Тут може бути і чоловік, і жінка, тут хтось робить таку ж саму, те ж саме, що і ти зараз. В тебе, ой, тут така порада, просто знаю, що в тебе є ключик, такий ключик, яким не володіє ніхто, взагалі, ніхто. Це такий ключик, який тобі дає право першості, право як скористуватися всіми почестями. Якщо ти бажаєш тут щось отримати, всім цим ти, ну, будеш володіти ти все рівно. Рано чи пізно, але якісь обмеження є. Не звертати уваги на обмеження. Тут саме ключика шукати такого, який відкриває всі двері. Що це за ключик? Добре. Це там, де страшно. Що це за ключик? Але там, де страшно, роби вигляд, що тобі зовсім пофіг на цей страх. Що тобі зовсім весело. Просто смійся цьому страхові в очі, в лице, аж слюною так пхикай. Тут начебто зворотня якась реакція йде. Бачиш, тут все рівно, як обидві особистості, так? Вони роблять одне те ж саме. Ще підказочку одну зловлю. Ось така містика. Така містика. Ще підказочку одну зловлю. Імператор. Була імператриця і став імператор. Будь не імператрицею, а імператором. Дівчата, тут просто треба знати собі ціну. І знати трішки не завадить жорстокості і такого підходу, начебто чоловічого, до справи. Саме до справи своєї. Ризик. Ризикуй так, як вміють ризикувати найсильніші чоловіки. І буде все. Тут може бути все. По роботі, наприклад, так ми дивилися. Можливо, тут хтось з тобою думає, тут просто нижчий рівень, якщо взяти, то просто дві жінки на одного, ну, претендують на одного чоловіка. Теж може бути. Дві ідеї, тобто думка, правильно? Дві ідеї, які народилися, це можуть бути просто винахіди якісь. Це можуть бути поеми якісь. Тобто щось два є. Два напрями роботи дуже схожі. Такі, як в тебе, і хтось іще робить. Теж може бути. Думай. Думай хитро. Тому що там людина може піти на будь-які хитрощі.
там твій учень, буквально твій учень. Так, а ти як вчитель виступаєш? В тебе є оця колісниця, якою ти можеш рухатися. В тієї людини ще такої немає. Тобто тут закони, по закону природи, по закону життя і вищих сил, тобі надається право першості. Ось так. Але обмеження якісь не потрібні вони тобі. Ти в пріоритеті вищих сил і, наприклад, в людей, які не бачать це. Так що рухайся. Цікаво. Як завжди, дівчатка. Так, другий в нас іде. Другий іде. Що тут за містика? О, ну тут містика, сама містика. На тебе діє, можливо, місяць. Тут лалюн, зимон. Все. Це говорить про те, що ти дуже красива, чарівна жінка, по-перше. А містика полягає в тому, що ти можеш керувати, але користуватися ти зможеш оціми місячними проявами природніми на свою потребу. Містика. Добре. Все супер. Ти можеш скеровувати ці сили природні під себе. І дуже-дуже під них підлаштовуючись, ти можеш отримувати максимум для себе. Ну, тут якась навіть така магічна сила в тебе може бути. Так, дивимося, яка містика тебе оточує. Ти можеш, по-перше, тримати два світи буквально за якісь частини так, цього світу, тримаючись тут і там. Ти можеш бути посередині або з'єднувати їх, два світи. Ти можеш перевтілюватися, ти можеш будь-якою бути. Тут взагалі така класна, цікава містика. Ти сама містика. Вона тебе не оточує, тому що ти сама являєшся містикою. І сила саме в цьому твоя проявляється дуже сильно. Ти місячна дівчинка. Використовуй силу свою. Можливо, ти вже знаєш і користуєшся нею. Яка містика тебе оточує. Тут тебе оточують... І ще люди, які хочуть не показати, що ти взагалі ніякою силою не володієш, обмежити тебе в чомусь і обережніше до них стався, обережніше взагалі з ними спілкуйся. Тому що спілкування з ними щось схоже на якісь ілюзії, ілюзіоніста, який працює на сцені для публіки. І може просто-напросто не придивитися, що ти якось так не так. Знаєте, коли цей ящик, так, який розрізають. Для цих ілюзіоністів головне те, як публіка сприймає. І він може щось недогледіти, розумієш? Тому обережніше, це як тобі попередження. Тому що є навколо ще люди, які можуть користуватися твоєю енергетикою просто так, безкоштовно. А ти і не знаєш, що ти можеш частково або повністю зливати свою енергію туди, куди не потрібно. Яка містика тебе оточує? До речі, використовуючи силу місяцю, ти можеш оцих людей теж виявляти і знешкоджувати. Але чомусь тут іде у нас
До речі, тут вночі ти можеш прокидатися вночі і відчувати натиск, от це тиск енергетичний цих людей, до речі. І одразу в тебе є можливість скеровувати їх дії буквально одразу, коли ти можеш, ну, прокидаєшся вночі і щось відчуваєш таке. Це десь третя ніч, як таке. У багатьох, я багато людей такі відчувають такі, тобто десь третя там година ночі, півтретьої, третя 30 найбільше, так, коли прокидаєшся, якийсь такий страх. А саме в цей момент ти можеш скеровувати просто їх дії на свою користь. Угу. Як в тебе є сила луни, цієї луни, так, місяця? Така містика тебе оточує. Така містика тебе оточує. Це пусті люди, які до тебе тягнуться і щось хочуть, щось хочуть. Скеровують цю енергетику навпаки, навпаки. Ти можеш брати від них. Але потрібна якась стіна. Стіна енергетична. Тут скерування всіх сил, всіх таких стихій, зокрема стихія вогню і стихія води, вони працюють на тебе. Яким чином? Тут цікаво так. Я уявила, знаю, що мені просто так приходить, і я повинна про це сказати, це дамба, яка перетворює енергетику води. Дамба, яка перетворює енергетику води на потужний потік, і це може використовуватися, звичайно, для створення енергетики, правильно? Енергія, яка потрібна для електропостачання і так далі. Ти можеш таке ж саме робити, але рівень інший зовсім. Ти можеш перетворювати негативну енергетику, яка до тебе йде, зовсім на протилежну, за допомогою цієї дамби, яка в тебе є. Дамба, звичайно, дівчата, ну я думаю, що тут цю містику розуміють ті, які знаходяться. Диявол. Це люди, які не просто не вірять, тут є. А які своєю силою намагаються тебе ще направити якось не туди. Тут пригнічення начебто. Але дивись, тут карта... Восьмий старший аркан, він говорить все-таки про те, що справедливість, вона є в цьому світі. І всі, хто так буде чинити, вони, звісно, натикаються не просто на цю твою енергетичну силу, вони ще мають справу із законами природи і законами Всесвіту. Так, ну добре, луна. Тут поради хочеться тобі дати. А тут якась поміч ще буде, чи буде? Буде якась поміч. Тут тобі потрібна якась поміч жінки. Якась жінка може допомогти, хороша жінка. Тут королева кубків – це жінка, яка до тебе розташована енергетично, тебе сприймає добре. І цей процес, він закінчиться, тобто це вже підходить до кінця, якщо ти зможеш розібратися за допомогою неї в чомусь. Вона дуже мудра. Ти ці знання можеш застосувати для себе. До речі, ти навіть, це дуже, дуже мудра жінка, але ти
коли поспілкуєшся з нею, ти навіть більше візьмеш, тобто ти ловиш слова, а перетворюєш їх в ідеї, які навіть більше, ніж те, що ти почула. Ось так. Це дуже часто, коли ми щось чуємо, і розумна людина, наповнена людина, вона ловить не просто слова, вона вже з цього робить ідеї на декілька кроків вперед. В тебе така ситуація. Так, ось така містика. Далі, яка містика тебе оточує? Третій варіант. Тут енергетично дуже серйозні ці викладки йдуть, і, напевно, потрібно було б хоча б через дві відпочивати. Я зараз сконцентруюся. Яка містика тебе оточує? Давайте пояснювати. Ага, ну, дівчата, тут говорять про якийсь трикутник, це однозначно. Але в чому містика? Так, одне іде на пусте. Містика в тому, що ти не звертаєш уваги на ці трикутники. Якось так проходиш взагалі класно. А вони то. Вони. Можливо, це на майбутнє. І можливо, тобі показують, що ти ж зараз, там, наприклад, у стосунках, там, де ти як третя зайва. Але містика в тому, що ти начебто проскальзуєш по цим стосункам, не задіваючи себе морально, ну, дуже сильно. Зараз. Це як перевірка вищих сил, яку ти пройшла. Здобула, вистояла. В чому містика? Це тебе пришвидшує. В тебе з'являються сильні крила, якими ти користуватися можеш. Ти можеш використовувати силу цих стосунків там, де ти, наприклад, не. Ну, тут якісь болючі, можливо, стосунки і були, але все рівно ти можеш використовувати як трамплін, так, для того, щоб злетіти ще вище. Так. Зараз, дівчаточка, ще трішечки. Все, зрозуміло. В тебе просто дуже серйозний охоронець є. Дуже надто серйозний охоронець. Десь там, ну, можливо, це якісь інші світи. Я не буду зараз вдаватися в ці подробиці. Але там тебе хтось оберігає від всього злого, від якихось болючих серцевих оцих ситуацій, коли ти, потрапляючи в них, наприклад, так, виходиш, але ну, ти можеш безболісно виходити. Скористайся, будь ласка, цим. Якщо ти не користуєшся, тобі ще боляче, ти можеш скористатися цією допомогою. Якщо ти зовсім розумієш, якраз про що я говорю, тут саме для тебе інформація. Бо тебе хочуть в цю жертву. На тебе дивиться, бачиш, оцей, на таку красуню дивиться оця жертва, Арканджел, підвішений. Але в тебе є захист. Захист від вищих сил. Нехай буде так. Якийсь вчитель. Тут хтось тебе оберігає. Можливо, тут на землі є такий вчитель. Наставник, так. Якийсь сенсей в тебе є.
Можливо, і не в цьому світі. Ти маєш частину його здібностей. І супер. Супер. Так, порада. Тут хочеться поради. Працюй, здобувай досвід, тут тобі говорять. Ну, працюй, що значить? Ти не треба бігти і робити роботу якусь. Це твоє життя. Ти розвиваєш його і робиш з нього шедевр. Роби шедевр далі. І будь спокійна. Просто будь спокійна. Роби свою музику, красиву музику. Тут треба ще подякувати комусь, мені так іде. Подякувати. Комусь, якісь відьмі подякувати. Бачиш, що йде? Далеко, зірка. Ну, тут іде, звичайно, ця карта відьми, так, мудра жінка. Подякувати жінці, яка відає, яка багато знає, хто це така для тебе. Показана зірка. Можливо, вона далеко. Можливо. А сімка мечів говорить, що ти не спіши з висновками. Щоб не обманювати саму себе. Ось так. Ось так. Є в тебе якась рідна душа, яка тебе просто оберігає. Супер. Дякую. І в нас іде четвертий варіант. Яка містика тебе оточує? Якась течія, я бачу якусь течію, в якій ти рухаєшся. Величезний потік, і ти в ньому. Насолоджуєшся і рухаєшся. Вперед, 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 пливеш, як рибка. Яка містика тебе оточує? Так, я бачу зустріч з якоюсь особою. Зараз вона відвернута від тебе, тобто це далеко може бути, дуже далеко. Але ти отримуєш начебто все, все від цієї людини. Течія тебе принесе. Принесе і викине якось, або зустрінетеся ви буквально лоб в лоб, обличчя в обличчя. Ви не зможете минути один одного, тому що вам виставляють певний такий коридорчик, стіну, коридор, ну щось таке дивна якась конструкція, яка енергетична, звичайно, яка є в цьому всесвіті, де ви все-таки зустрічаєтесь. Ти отримаєш все. Про що тут? Ти в потоці. Саме така містика. Король кубків іде. Король келихів, дівчатка. Я просто відчувала, звичайно, що це буде чоловіча. Тобто ти чоловіча енергетика, ти зустрічаєш чоловіка. Ти течією пливеш? Пливи. Ти в величезному потоці зараз якось опинилася. Але це не раптово, зовсім не раптово. Ти начебто зробила правильний вибір. Ти зробила це щось зробила. Тобі треба головне
не вліво, не вправо плисти за, ну, в цій течії. Тому що дуже великий шлях, дуже великий шлях. І багато спокус якихось. Охо-хо. Давайте ми цього диявола заховаємо. Тому що ти зустрічаєш в цьому буквально потоці, в цій течії, короля кубків. Ось така містика. Містика в самій цій течії. В цьому потоці. Ти реально в якомусь потоці, в егрегорі знаходишся. Це приведе тебе. Це налаштує правильно твої думки, твою енергетику вирівняє. А в цьому потоці дуже багато людей, дуже багато людей з дуже схожими на тебе. Ну, я не буду казати подруги твої чи просто люди, які дуже схожі. Це начебто і не зовсім подруги, у кожного і в кожної свої цілі, але вони якось в одній течії. Тут є людина, в якої є пряма місія просто. Це скеровувати, тримати і передбачати. Цікаво. Ну, король кубків тут якраз тобі зустрінеться в цій течії. Окей. Ти начебто, коли в цій течії, ти його, по-перше, пізнаєш, зрозумієш, робиш правильний якийсь вибір. Що це за течія? Тут кожна з вас зрозуміла, напевно, про яку течію. Течія. Там, де ти відчуваєш таку енергетичну наповненість. Там, де ти, як в себе вдома, відчуваєш себе. Окей. Давайте тоді поради боку короля кубків. Людину кохану навіки ти зустрінеш. Так, поради тобі, поради. Так, якщо ти знаєш, що в тебе, що б ти хотіла, ти знаєш, давай так, я почну так. Ти дуже класна, ти розвинута і всередині, і зовні, ти дуже красива жінка, або чоловік, хто тут дивиться. Але те, що тобі не подобається, тобі потрібно як зняти, відкрити в собі, ні, відкрити в собі щось, якісь таланти. Те, що в тобі не подобається, це як шлях, ключик, так, до того, де твої таланти зариті. Там, де ти зможеш стати саме кращою, ось, кращою. Ось так. Порада. Так, а ти такою і станеш. Боже, яка красуня тут. Через усе твоє вогняне кільце, королева пентаклів, буде. А ти тримаєш цього ключика тут. Така відьмацька карта, прикольно. Ти можеш керувати левами, які можуть тобі догоджати. Це як, знаєш, жінка, яка може керувати чоловіком або чоловіками. Тут є ті, дуже багато тих, хто може тобі догоджати. І це не просто якась маніпуляція, ні. Це розвиток і твій, і тих людей. Ну, тут жінка, тут начебто про те, що ти маєш стати і дружиною коханого чоловіка. Тут є в цьому цей ключик. Тобто він зробить для тебе все. Тут виконання бажань іде.
Так, тут взагалі говорять про серйозні наміри Всесвіту для тебе, якщо ти оцю дев'яточку приймеш. Що це значить? Тобто прикрашати себе як зовні і зсередини. Але не просто так щось намальовувати. Ні, тут щось інше. Я думаю, що ти зрозуміла. Робити з себе найкращу версію себе. Все, більш нічого. Саме ця дев'яточка це говорить. Як зробити найкращу версію себе? Я думаю, що кожна з нас знає. Це якась система певна. І ця дев'ятка якраз про це і говорить. В найкращу версію тебе якраз помітить оцей король кубків. Ти як виділяєшся там в цій течії. Все, дівчатка, круто. Просто круто. Я енергетично навіть не знаю, переповнена якось так. Треба енергетику скинути тепер трішки. Дякую вам, дорогенькі, за такий потужний енергетично. Потужну енергетичну присутність вашу тут. Дякую, дорогенькі. Кому сподобалося, ставте все, пишіть, що вам цікаво взагалі. І дуже хочеться, щоб той, хто зрозумів, так, посил. Це буде просто вселенна можливість перескочити там на декілька сходинок вище. Ось так. Дякую, мої дорогенькі. Дуже рада, що ви зі мною. Будемо розвивати і надалі наші канали. Контент буде потужніший і дійсно набагато потужніший, ніж був раніше, тому що ця мова, вона дійсно творить якісь дива, просто якісь дива. Дякую, дорогенькі. До побачення. До наступних зустрічей.